В Україні почастішали випадки важких харчових отруєнь, які спричиняють ботулізм. Кілька людей померли. Яка ситуація з цим захворюванням на Прикарпатті, досліджувала журналіст Надія Семенкович. Ботулізм з латини означає ковбаса. Це гостре токсико-інфекційне захворювання, яке проявляється стомлюваністю, слабкістю організму, ураженням шиї та кінцівок, порушенням зору, нейропатичними розладами. Що знають про цю хворобу мешканці Івано-Франківська? Ботулізм – це страшна хвороба. Це, по-перших, поражає і нудота викликає, таке все. Це щось з їди. Це може бути і в рибі, може бути в ковбасних. У м'ясних воно ботулізм, ну це не дуже страшна хвороба. Відомо в плані м'ясі живе даний збудник цієї хвороби, який потім розмножується і приводить до плачевних наслідків. Вона дійсно небезпечна, тому треба дуже бути обережним, особливо в літній період. Ні. Взагалі я би рекомендував людям переходити на вегетаріанство побільше. М'ясо час від часу можна з'їсти, але здоровіший будеш, коли будеш їсти фрукти, овочі і горіхи. Відомо про ботулізм. Від риби. Відомо. Джерелом зараження ботулізмом є в'ялена і копчена риба, м'ясо, несвіжі овочі. Особливо небезпечні так звані здуті банки з консервами. У нас вже 6 випадків ботулізму. Пройшло, на наше щастя, на відміну від інших областей, у нас поки що немає смертельних випадків. Навіть і зараз в реанімації знаходиться жидка з ботулізмом. Ботулізм лікується дуже складно. Одна ампула сиворотки канадського виробництва коштує 72 тисячі гривень. Ми не маємо сиворотки. До цього часу, майже на протязі 4 років, Міністерство охорони здоров'я не зареєструвало сиворотки проти ботулізму, проти дифтерії. Ми не маємо ні однієї дози. А от проти стовбняка ми не маємо, проти сказу ми не маємо чим лікувати ці захворювання. Інфекція ботулізму всмоктується одразу ж в ротовій порожнині. Початковий етап хвороби триває від 8 годин до 10 днів. Особливо небезпечні трупи тварин і птахів, мул в річках та озерах.